Попрощатися з військовим Андрієм Грабарем прийшли рідні, знайомі та побратими. На плацу зачитав молитву військовий капелан, отець Володимир Андрусяк. Після вшанували пам'ять Андрія хвилиною мовчання. Андрій Грабер служив з 2015 року. Молодший сержант мав кілька ротацій на схід країни, де захищав територіальну цілісність рідної землі, говорять побратими воїна. Разом з ним служив і Олександр Іванов. Говорить, це велика втрата. Постійно виконував завдання в зоні проведення операції об'єднаних сил, тоді ще антитерористичної операції. Пройшов всі етапи підготовки, був лідером для був прикладом для підлеглого особового складу, для своїх побратимів, але артилерійське влучання снаряду не залишило жодних шансів для того, щоб рятувати життя. Неодноразово нагороджувався відзнаками на рівні Генерального штабу, командування військово-морських сил, Міністерства оборони. Втратили дійсно достойну людину. В результаті обстрілу українських позицій, мінометів 120-го калібру та гранатометів різних систем військо втратило воїна. Важко інколи знайти ті слова і розуміння, коли молода людина йде з життя і розумієш, що ти тої людини не побачиш, але розуміємо теж також, що кордони нашої країни потребують захисту і молоді люди повинні йти у лави Збройних сил, щоб захищати. І сьогодні сказав вже, що Андрій виконав свій обов'язок. Тетяна Макушева, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.